Открыли тетрадочки, записали сегодняшнее число. Классная работа. И темы рукоподобные, слагаемые. Ірина Шулєшко викладає математику в 144-й школі Дніпра. З понеділка свій предмет вона читає не перед повним класом, а перед комп'ютером. В даний момент всі вчителі знаходяться на робочому місці по своєму розписанню. От тільки нікого з дітей у школі не зустрінеш. Вони вдома. Найближчі три тижні навчатимуться дистанційно. В міському управлінні освіти кажуть, як організувати навчальний процес, кожен заклад вирішував самостійно. Кожен заклад має певну організаційну, кадрову і академічну автономію. Хтось використовує онлайн-платформи, хтось – месенджери, а хтось записує уроки на відео. В 144-й школі вдаються одразу до кількох засобів. Если это изучение нового материала, это записанные видеоуроки, это ссылки на какие-то видео, находящиеся в сети, это различные тестовые системы, Google формы, ClassTime, Learning Apps, WiserMe. Що саме обере викладач, залежить від віку школярів. Так, наприклад, вивчає фізику 8 клас. Вчителька створила онлайн-презентацію, яку можуть редагувати усі учні одночасно. Это общая презентация. На первом слайде я им пишу задание. Вот у меня видно, кто есть, кто у меня открыл, кто находится. А каждый следующий слайд – это слайд детей, на которых они пишут ответы. Викладачка одразу перевіряє відповіді та вписує свої коментарі. Так проходять і контрольні роботи. Я вижу, кто сам работает, кто у кого там скопировал. Присутність учнів на таких онлайн-уроках висока, запевняють педагоги. У нас есть электронный журнал, поэтому мы приняли решение, что учителя в электронном журнале отмечали отсутствующих детей, чтобы мы видели общую картину. Але учням початкової школи дистанційна наука дається складніше, ніж старшим класам, кажуть в управлінні освіти. Діти дорослі, вони розуміють і усвідомлюють, що їм треба вступати, вони обізнані більш, скажімо, з комп'ютерними технологіями, і вони швидше до цього долучаються. Було важче, як ми малюків зможемо підтягнути. От через групи Viber, через батьків. Батьки зізнаються, карантин значно ускладнив життя. Не зря в інтернеті ходить мем, а не взяли дітей в школу закрити на ці три тижні, а не вдома. Ми постарались по максимуму роздати матеріал, який у нас був тут в школі для проведення уроків, які вони можуть виконувати в тетрадях на печатній основі, щоб не пропускати матеріал. Також ми підключили інтернет-ресурс, туди ми загружаємо інтерактивні завдання. На завдання з одного предмету дитина витрачає 10 хвилин. Так першокласники опановують математику, українську та англійську мови. Педагоги упевнені, найближчі тижні не варто припиняти навчання. Лише так можна зберегти результати. А батьків просять пам'ятати – карантин – це не канікули. Тому дітям не варто відвідувати заклади дозвілля. Юлія Бублик, Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.